Більшість опитаних тернополян вважають, що феєрверки варто заборонити, доки на сході триває антитерористична операція. Це є погано через те, що насамперед порушується спокій в самому місті. Людям також не подобається. І для бійців це також погано, бо вони приїхали сюди, щоб відпочити і повертаються, можна сказати, туди. І це, як на мою думку, це є погано. Це не потрібна річ просто-напросто, ті феєрверки. Нічого доброго вони, як то кажуть, не приносять. І так воно повинно бути. Воно повинно бути, але в рамках нормальних. Ветеран Сергій Бурка каже, що звуки вибухів від феєрверків можуть тривожити бійців, які повернулись з АТО, і що варто зважати на військовослужбовців, адже у цивільному житті адаптація проходить дуже складно. Негативно відношусь просто із-за того, що на території України йдуть бойові дії, плюс до того дуже багато людей, які брали участь у бойових діях, які знають, що таке розриви мін, градів, і це надзвичайно тяжко їм переносити. Це надзвичайно тяжко переносити переселенцям, які з тої сторони, які відчули дуже багато теж тих, скажімо так, не сильно хороших звуків. Через це воно дійсно травмує, воно дійсно дуже і страшно, особливо якщо ти тільки вернувся з фронту. Ти і так погано спиш, ти і так погано відчуваєш реальність, а ще якщо ти чуєш взриви, які надзвичайно похожі до тих взривів, які на передовій, для психіки такої людини це надзвичайно важко. Використання піротехніки може погано позначитися на стані військових, які повернулись додому з АТО. Учасники бойових дій переживають стрес через звуки, схожі на постріли, каже психотерапевт Олег Гуковський. Я знаю, що в нас якийсь час були заборонені феєрверки, і це пояснюється дуже простою причиною. І проте, можливо, є категорія людей, які досі нічого не знають про бойовий стрес, і ветеранів, які це прожили, і як вони на це реагують. Тобто під час проживання будь-якої психотравми в нас в організмі, в нашому мозку відбувається таке коротке замикання. Тобто ця картинка, вона просто стає таким стоп-кадром. І потім будь-що, що нагадує про травму, чи це подібний звук, чи це подібний запах, чи це подібні люди, вони одразу провокують ті чи інші, ту минулу подію, і людина реагує, наче вона знаходиться, наприклад, на полі бою. Так? Тобто природній рефлекс – це сховатися, втекти або атакувати. Особливо ретельно поліцейські стежитимуть, аби не допустити салютових святкувань в місцях скупчення людей. За цей рік у поліції було зафіксовано 8 викликів через вибухи піротехнічних засобів. Стаття 195.6 – це є стаття про порядок використання, зберігання, також перевезення, торгівлю та використання піротехнічних засобів. Саме ця стаття передбачає притягнення до відповідальності осіб саме за порушення цієї статті, тобто за використання феєрверків. Штраф, який накладається, це від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це є від 595 до 1020 гривень. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.